Привіт, привіт, чемпіони, привіт! Сьогодні, як і обіцяв, у п'ятницю, точніше у четвер, сьогодні трансляція. Сьогодні буду відповідати на фітнес-запитання, які набігли, друзі. Сьогодні буде пекуча тема, буде дуже багато запитань, приблизно 14. Я розумію, що раніше такого я не робив, але сьогодні хочу їх пришвидшеному темпі, експрес, розповісти. Будемо чекати, поки долучається. Друзі, хто зараз приходить, поставте, будь ласка, плюсик, чи добре мене чути, оскільки вся техніка майже нова у мене, і мені дуже важливо це знати. Будь ласка, плюсики, плюсики. Мінус – погано. Плюс – добре. Добре чути мене – плюсик, погано чути – мінус. Дуже дякую тому, хто відгукнеться. Для справді, ну, насправді для мене це дуже імпортанте, по-іспанськи це дуже важливо. Плюсик, супер. Дякую. Дякую, Лена. Які сьогодні будуть запитання? Перед тим, як переступити до цих запитань, хочу зараз сказати такий момент. Ми сьогодні от прийшли з дружиною, замовили собі, як завжди, каву, дві кави, і нам дали такі тапаси. Тапас – це дуже смачна штука, я їх зараз не їм, бо в мене сушка. А ось, по факту, вони є дуже-дуже такими смачними і калорійними. Але це не, ну, не дуже важлива штука. Дуже багато людей, я от спілкуюсь, там, коли ми приходимо десь на якесь свято, є люди там, коли питають, будете каву пити, чай будете пити? Буду, так. Да. І людині кажуть там, ви будете з цукром? Без цукру. Людина, ну, звісно, без цукру. Я не вживаю, я слідкую за своїм харчуванням. І тут людині приносять каву. Вона п'є каву без цукру. Але, дивиться, там одне печенько злетіло, друге печенько, там шоколадка полетіла до неї, потім ще додаткові солодощі полетіли. Тобто вона ту ложку цукру перекриває 5 або 6 ложками, от, поїдаючи це все солодке. Тобто, зауваж, що дуже багато людей це роблять підсвідомо, вони навіть не розуміють того. Вони знають, що ось кава без цукру – це корисно, але додаткові елементи вони не враховують. Тому в будь-якому харчуванні, в будь-якому такому напрямку, де ти от хочеш щось трансформувати в собі, потрібно багато деталей враховувати. І одна з деталей важливих – це підсвідома маніпуляція з собою. Тобто ми інколи собою маніпулюємо, точніше домовляємось з собою. А це є кепська справа. Ось, тому так. Зауваж цю штуку, подивись, коли будеш на якусь двіжуху приходити, де люди там за столом, всі святкують, і коли їм будуть пропонувати каву, більшість з них буде відмовлятись від цукру. Але в подальшому прослідкую, як цей цукор буде замінятися там пів кілограма солодощами, та, за той весь вечір, коли вони там сидять. Ось це є, в принципі, така відхиленість від адекватності, коли людина має ціль і порушує її сама собою. Привіт! Привіт всім, чемпіони! А ну давайте я вам помахаю. Бам-бам! Є, супер! Які сьогодні запитання? Запитання сьогодні будуть прості. На що звертати увагу при купівлі протеїну? Це для тих, хто худний, для тих, хто набирає, для тих, хто взагалі не доїдає норму білка, він хоче якось компенсувати з допомогою протеїну. Це є нормальне запитання. Друге. Як ростуть м'язи, ви натурально качаєтесь? Це два запитання в одному. Грижа у спорті часто виникає? Чудесне запитання. Рік тренуюсь і стаю лише жирнішим. Чому так? Чому так? Запитання чудове, розберемо детально. П'яте. Чому ти ніколи не говориш про гейнери? Це, я не знаю чому, але просто тема про гейнер, вона просто сприймається як якесь лікарство, да? От якісь ліки, які допомагають людині максимально швидко набрати м'язовий корсет. Вони стають такими швидко накаченими, та от така ілюзія про гейнер. Я зараз розкажу, що таке гейнер, і щоб зараз не виникло якесь там бажання піти і купити, та гейнер, скажу, що це просто солодощі, просто шоколад. Ну, допустимо, трошки навіть більший глікемічний індекс має. Тобто солодощі, які перекривають твій енергійні витрати і додатково дають тобі калораж. Це не потрібно всім, я скажу, кому це потрібно, потім відповідаючи на це запитання. Що краще випити після тренування? Перфектне запитання, тому що більшість людей, які приходять у клуб, які вже тренувались до того роками, в них трішки скривлене бачення. Особливо це от банан з'їсти після тренування, не знаю, всі просто. А ти можеш відбити м'яч 10 разів? Не знаю навіть, а відбити звідки відбити? З голови чи, можливо, якось по-інакшому його відбити? І виходить так, що люди просто, вони йдуть після тренування і їдять банан, та? Ну, хоча чисто з точки зору, яку ми тепер зараз бачимо в клубі, так, це просто безглуздо, тому що піднімати саме інсулін в момент того, коли в тебе є піковий гормон росту, а він піково піднімається після тренування. Також певні періоди, коли він піково піднімається,
просто безглуздо вживати там банан чи навіть випити там цей йогурт, та це просто якась така от запаморочення населення було, так? Так, на голові. Так, зможу на голові відбити. Зможу. Чудове запитання. Що таке амінокислотний пул? Чудове запитання. Чим можна замінити риб'ячий жир? Прикольне запитання, взагалі багато людей його не приймають. Ви з собою весь екран зайняли. Та ні, я ще худну зараз, сушка. Так. Висипає від протеїну, що це може бути? Запитання чудове, більшості воно відноситься до лікаря, не до мене. Але я скажу приблизно, які можуть бути корективи. Які продукти заборонити собі, щоб не впливало на фігуру? Скажу. Так, я став щасливішим та більше енергії, коли перейшов на ваше харчування. Чому так? А, це клієнт клубу пише. Зрозуміло, вибачте, я деколи переписую і запитання просто дуже швидко, рапідо перед трансляцією, просто не встигаю. Я маю трішки жиру, чи варто худнути? Ну, запитання, воно так, в небо. Але розповім детально, якщо ти маєш, наприклад, певну кількість жиру, яка кількість жиру буде небезпечною для тебе. І взагалі, який відсоток жиру є небезпечним для організму. Привіт, привіт всім. Коли рахують ожиріння? Скажу, можна відмовитись від їжі, маю зайві кілограми. Супер, всі запитання, вони десь є в кожному голові, і сьогодні ми будемо їх розгортати. Будемо деталізовувати і бачити вже повністю всю картину від А до Я. Ну що, не будемо затягувати, трансляція у нас 59 хвилин, запитань 14, я буду відповідати максимально рапідно, як кажуть, но транкільо, та не спокійно і швидко, іспанці. На що звертати увагу при купівлі протеїну? В першу чергу ти повертаєш коробку і дивишся, чи там добавлені домішки, такі як замінники цукру. Якщо там замінники цукру додавлені, рекомендую тобі викинути цей протеїн, купити собі нормальний протеїн. Я не буду рекламувати зараз жодного бренду, не буду говорити, ось такий бренд класний, ось такий ні. В нашому клубі є, зараз, на жаль, тільки локально для клубу постачається протеїн, і ми його перевірили на собі. Але є також бренди і зовнішні, які мають дуже багато корисностей і не мають цукрозаміннику. Чому цукрозамінник – це зло? Якщо ти подивишся, дуже багато досліджень, які проводяться в Америці, в Канаді, які проводяться дуже в багатьох країнах, цукрозамінник зараз несе дуже великий збиток для організму. Дуже багато тестів було на мишках, бідних мишках, представляєш, їх просто брали і от мучили їх. І в тому числі породження ракових клітин присутнє. Тобто, в будь-якому випадку у нас завжди утворюються в організмі такі елементи, які супроводжують розвитку раку, але завжди імунна система б'ється з ними. А коли ти додаєш таких, як цукрозамінник, я навіть не знаю, як це правильно назвати, зла оболонка, так, називаємо її. Краще вже з'їсти цукор, чим випити цукрозамінник. Ось це правило, яке ми з нашим дієтологом вже прийняли собі остаточно. Тому дивись на протеїн, перевертай, пише там аспаркам, пише там гідромат натрія, пише ще якась така штука. Просто цей протеїн відкладай і шукай нормальний протеїн без цих штук, без цих добавок. Ну і звісно, багато людей, купуючи протеїн, дивляться на ціну. Не рекомендую це робити, тому що чим дешевший протеїн, тим менше там відсоток протеїну. В більшості випадків протеїну може бути навіть менше 50%. І плюс він може бути зовсім не тим, що буде засвоюватись, не мати повного амінокислотного складу. Тут важливо звернути увагу, що ти маєш довіряти цьому бренду. Тобто бренд, який пише протеїн 100%, там немає 100% протеїну, там може бути 80-85%. Тому там далі йдуть і підсолоджувачі, і додаткові елементи. Тобто 100% ти протеїну не візьмеш. Але не будеш брати дешевші, будеш брати дешевші, будеш мати навпаки дуже мало його, 60%, можливо навіть 55%. А це нашкодить тобі, знаєш чим? Тим, що ти не розрахуєш свою дозу харчування. Тобто ти харчуєшся, у тебе є калораж, і ти будеш споживати, а там будуть додаткові домішки, цукри, і там будуть додаткові калорії. Але не буде того протеїну, який ти так очікував, який буде давати тобі об'ємні м'язи. Ну так, відносно. А його не буде. Ось в тому і проблема, друже. Тому звертай увагу, по-перше, на задню етикетку, на яку ми дуже не любимо дивитись. Ми настільки люди от довіряємо, так? Дуже будь обережний, коли ти купуєш дешевий протеїн. І вже менш обережний, коли ти береш якийсь дорожчий перевіреного бренду. Тобто це такий факт, який для тебе буде дуже корисним.
Якось тунязи ви натурально качаєтесь. Так, качаємося натурально. Що таке натуральна качка? Та? Ну, це тоді, коли ти працюєш на продуктах, додаткові максимальні добавки. Це можуть бути там протеїн, знову ж таки, білок, та? Може бути гейнер, може бути БЦА. Тобто ті препарати, які не впливають на ендокринну систему, не підганяють туди додаткових гормональних змін, тобто в тому числі тестостерон, інсулін і додатково гормон росту. Тобто всі оці добавки подальшому вже врахуються як натуральний тренінг. Ми тренуємось натурально. І всі учасники клубу сексуальних тіл, тепер уже клубу натуральної трансформації тіл, тренуються саме натуральним чином. Як ростуть м'язи? Дуже багато моментів, коли ти зараз заходиш в YouTube, ти вмикаєш, як ростуть мишці, там, чи як ростуть м'язи, там. Ти будеш здивований, що є дуже багато там спірних тем. Одні говорять, що вони ростуть там виключно в такі-то години. Одні кажуть, що вони ростуть от в момент, коли ти потренувався, відновлюється, значить, синтез білка, починає працювати, у тебе м'язи починають наростати. Деякі говорять, що взагалі 15 днів росте. І кому вірити? Ти попадаєш в замкнуте коло, і ти не знаєш, кому вірити. По-перше, спочатку ти прощупуєш, як ти генетично готовий для росту м'язів. Що таке? Дуже тихо. Вибач. Зараз я підсунуся. А тепер, друзяки, як мене чути? Пишіть, будь ласка, плюсики, якщо мене чути добре. Тепер добре чути? Добре. Чудово. Скажу тобі одне, щоб ти розумів, після тренування в будь-якому випадку має бути стрес, нанесений м'язовим тканинам. Якщо м'язові тканини отримали стрес, а це відчуття таке, знаєш, слабкості, ну, ти просто відчуваєш, що ти реально попрацював, повкалував. Ця слабкість, вона потім на наступний день переростає в таку крепатуру, та, така назва, яка йде ще з фітнес-бодібілдингу до нас постійно. Ти потренувався, наступний день тебе крепатура, болить та локально м'язева група, яку ти тренував. Супер. Ти її протренував, значить вона тебе болить. Більшість кажуть, що біль не є показником росту. Так, біль не є показником росту, тому що показником росту є те, що болить спочатку, потім ти даєш повний склад амінокислот, повний склад додаткових елементів, повний склад нежирних, ненасичених жирних кислот. Тобто всі елементи мають співпасти. Плюс ти даєш здоровий сон. В тих елементах ти даєш можливість росту організму. В разі того, якщо в тебе порушення ендокринної системи, якщо в тебе порушення нервової системи, ти не зможеш нормально відновити свій об'єм. По-перше, не знаючи навіть наростити, можливо, навіть і втратити. Більшість людей качаються роками і не отримують свого результату. По-перше, в них є косяк або в їжі, по-друге, в них є косяк десь, можливо, в додаткових препаратах, або навіть в алкоголі, який вони вживають, коли тренуються, тому що алкоголь сам по собі – це дуже хитра, підла штука, яка займає майже весь час роботи печінки, щоб вивести етиловий спирт, який ти вживаєш. Чи це вино, чи це пиво, там, чи це там будь-який алкоголь, який має там плюс 1-4%. Етил є, він буде в твоїй печінці, і печінка буде з ним боротися. Вона буде зайнята, і їй буде не до того, щоб синтезувати тобі білок. Для того, щоб росли твої м'язи. Це таке бачення, яке зараз ми продукуємо в клубі, і ті учасники, які питають, можна випити? Кажемо, можна. По-перше, загальмується твій результат, а по-друге, ти можеш пити тоді, коли ти не тренуєшся. Ось такі моменти з алкоголем. Оля! Ось такі моменти нам імпонують. Тому ріст, зауваж, має бути боліва відчуття, крепатура, має бути сон, має бути харчування і мають бути додаткові елементи, які говорять, що твоя ендокринна система, нервова система є в хорошому стані. Якщо ти знаєш, що в тебе є там косяки, вирівнюй їх, тому що з тим ти далеко не дійдеш. Тобто до результату мається на увазі у побудові своєї форми. Грижа у спорті часто виникає. Скажу так, я знаю лише одного атлета, в якого виникла грижа. Він не є професійним бодібілдером чи там додатково займається якимось там видами спорту професійно. Ні, він таким не займається. Є люди, які тренуються для себе, тобто в них також немає гриж, немає такого поняття. Просто вони не працюють з великими вагами. Але друга сторона, якщо ти будеш йти у світ бодібілдингу або світ пауерліфтингу, здобути грижу там раз плюнути. Тому дуже важливо випрацьовувати техніки тренувань. Дивись, в мене були моменти, це мене дуже сильно вдарило було. Це на початку, коли я тільки з тричав фітнес-моделі, запустив проект, я почав
ходити в зал до свого тренера, це було підвальне приміщення. Ми ходили туди, тренувалися, одного разу я прийшов сам в зал. Нікого не було, це було якесь свято, але я був фанатиком і приходив туди. Значить, приходжу я туди в зал, і фішка така от. Починаю підтягуватись, додаю додаткову вагу. І якось так видірнувся, знаєш, викрутив спину, бо вагу я тоді взяв щось 35 кілограм перший раз додатково на підтягування. І відчув, як в мене зрушилось в животі щось. Я думаю, та ладно, воно зрушилось, так зрушилось, що там такого. Наступний, коли завершую тренування, наступну годину я йду вже додому і відчуваю такий різкий біль, отак, коли ти прогинаєшся, прокручуєшся. А потім я провів таке міні-обслідування, так, обстеження, і виявив, що це в мене був порваний саме м'яз пресу. Але в таких випадках дуже легко порвати, от є біла частина, от посередині тут у нас, так, вона, коли ти береш дуже важку вагу, от я, наприклад, нещодавно взяв 45 кілограм просто перед собою, вага просто, ну, для мене я беру там, наприклад, підтягую 40 додатковою вагою, так, і тут я беру просто ящик з вагою, там, на мазику, ну, чекай, що у нас було? А, ящик, там були кавуни, там були, значить, ну, повністю весь склад фруктів, так, я так піднімаю його і чую, ну, знову ж цей момент заболіло, і знову порвав собі м'яз пресу. Виходить так, що в будь-який момент, навіть не в спортзалі, необережність може привести до того, що ти принесеш собі травму. Загальна картина, до чого я все веду? Загальна картина, що підтягувався я до того багато разів з вагою. Піднімав я до того багато разів, там, по 35, по 50 кілограм просто перед собою переносив, так? Але я тоді брав і тут в під'їзді повернув, так? І вже відчув зразу неприємне відчуття в животі. Тут я, значить, підтягуюсь і викривив трошки спину, і вже знову потягнув собі. Тобто, слава Богу, ну, я точно не знаю, можливо, ну, сама грижа, вона виглядає трішки дуже страшно, вона дуже болить. У мене ця біль пройшла, зажила, тобто м'язи живота назад, як то кажуть, відновилися. Але якщо б я був необережний і в подальшому робив ці кроки, навіть коли мене болів би живіт, є можливість того, що я би отримав пупкову грижу. Ось, ті моменти мене сильно лякають, тому що з пупковою грижею тобі треба буде розрізати, ставити сітку, знову зашивати все, і потім можна забути про великі ваги. Тому в першу чергу просто будь обачним. Якщо ти йдеш бодібілдинг, пауерліфтинг, ну, дуже поширена грижа, там це міждискова грижа. Це коли міждисковий простір, от в тебе між кожним диском, між кожним хребцем є такий диск. І цей диск, він десь прогинається, прожимається, і виходить так, що твій диск потім настільки прогнувся, що він лопає. Тобто оце така, я не знаю, яка це біль, слава Богу. Мій наставник говорив, що це дуже дика біль, ти не можеш ходити, ти не можеш нормально, ти лежиш, повернувся, болить. Тобто знайти якесь положення, якому ти болить, не болить, просто майже неможливо. І це не рекомендую взагалі. От приходиш в зал, адекватно дивись на свої можливості. Вчора був в спортзалі, ні, позавчора, працював з ногами, значить, і приходить чувачок. Тут він такий смугленький, ну, ніби худенький, дрищик, не сильно підкачаний. Він, я так розумію, кросфітер, або просто займається розтяжками якимись. Ну, я так і не в'їхав. Він приходить до станка, який бере, от, наприклад, на присяд, так? І він брав з висоти на один щабель вище. Тобто він отак от. Має бути нормально, коли ти впираєшся спиною в гриф, його піднімаєш. А він хотів отак взяти, просто руками перекинути на спину і потім почати з ним робити. Я його зупинив, кажу, ти так не робив, травмуєш собі поясницю, навіщо тобі кидати вагу зразу на свою поясницю, потім будеш ходити шукати, чому тебе болить поясниця. Він, значить, знімає, потім ми з ним переставили на нижчий щабель, він знімає і починає робити викручуватись, тобто в нього виходить так, що одна нога сильніша, друга слабша. І він починає підніматися і завжди косить. Дуже сильно. Тобто є нахил, похибка має бути, але не така велика, як в нього. Ми з ним це підкоригували. Це не був ні мій учень, це просто була людина, якій захотілося допомогти. Тому що я розумію, в мене були такі моменти, коли, наприклад, маленький невірний поворот, і тебе потім спина болить тиждень-два. Це дуже неприємне відчуття. Бережи це, просто дивись максимально, як виконується вправи. Не тянись до великих ваг, тому що можна працювати з маленькими вагами. Учасники клубу сексуальних тіл, вони це знають.
працюємо з маленькими вагами, є в нас ексцентрична фаза і додаткові інші фази, об'ємні фази, де ми розвиваємо їхні м'язові тканини і не тільки накидуємо скільки блінів, тому що твій організм взагалі не в курсі, скільки в тебе кілограм на спині. Він в курсі, що він отримав стрес, він тоді зробить так, щоб цей стрес компенсувати. Але бережись, друже, окей? Номер 4. Ой, 4. Запитання номер 4. Рік тренуюсь і стаю лише жирнішим. Чому так? О, на рахунок... Та, допомагати неблагодарна справа, насправді... Моя позиція така. Якщо я бачу, що людина щось не так робить, я можу підійти і сказати, якщо ти хочеш, я можу тобі допомогти, просто підкоригуй і бережи, наприклад, спину. Коли ти людині говориш, що вона може собі травмувати спину і там буде сильно боліти, або вона може зробити щось таке, що зараз від сьогоднішнього дня змінить її взагалі існування на цій планеті, вона це сприймає, повір. Але в маленьких дрібницях повністю з тобою погоджуюсь. Помагати не є такою справою благодарною, благородною. О, Назаріо, дякую. Друже, ти де пропав? Твоя програма вже вистигла. Коли ти вже, як то кажуть, стартанеш? Я так розумію, це з вересня, бо у тебе зараз сезон відпусток. Нам потрібно тебе ще трішки просушити і дати тобі об'ємів. Друже. Так. Рік тренуюсь і стаю лише жирнішим. Чому так? Зрозумій одну штуку. Якщо ти починаєш, більшість людей як? Я хочу набрати масу. Вау, класно. У них відсоток жиру плюс 15. Плюс 15 відсоток жиру – це вже є повід для того, щоб задуматись скинути жир. Чому? Тому що інсулінова чутливість клітин у нас понижується. Тобто рецептори стоять менш активні. Ти скажеш, ну блін, як так, чого вони понижуються? Ти сидиш в темній кімнаті. З темної кімнати ти виходиш на двір, де є дуже палке сонце. Як ти сам реагуєш на це, так? Ну, тобто ти виходиш, спочатку ти приморщуєшся, а потім ти йдеш, ніби нічого не було. Правильно? Правильно. Так само і всередині організму працює система. Є такі рецептори, альфа і бета, які в кожній клітинці присутні. Відповідно, ті рецептори, вони, коли є дуже багато інсуліну, коли вже от дуже багато глюкози в крові, вони інколи можуть відключатись, тобто ставати менш чутливими, і ті клітинки не будуть попадати все, що потрібно. В той момент активовуються ті клітинки, які називаються адіпоцити. Вони будуть приймати все це в твоє жирове депо. Там, де ти себе мацаєш внизу живота, та дівчат переважно в бедрах, там все застрягає. От така нехитра штука. Якщо ти починаєш тренувати своє тіло і хочеш набрати м'язову масу, ти маєш приходити до цього чисто. Тобто, чисто. Коли в тебе видно прес, просушуєшся спочатку, нехай ти будеш дрищом, нехай з тебе будуть сіржати, так? Ти будеш приходити в зал, там, піднімати маленькі ваги, ти будеш робити кругові тренування, як всі ті, хто на схудненні, так? Але ти просушив свій прес, ти бачиш, після того ти починаєш йти на набір маси. Тоді інсулінова чутливість клітин дуже сильно активна. Тобто шанси отримати інсулінову резистентність, як це правильно буде, вилетіло. Коротше, інсулінова активність, вона піднімається, клітини починають більше брати інсуліну, більше енергії, вони починають ставати, брати все, що вони хочуть, розумієш? Хоч білок беруть, хоч, значить, додатково глюкозку беруть, вони якби хочуть їсти. Але коли ти починаєш з 15 плюс відсотків набирати м'язову масу, ти набираєш жир, як ситуацію цього парубка. Я не бачив його фото, я не бачив взагалі нічого, я бачив просто його запитання. Якщо у тебе така ситуація, подивись, що тебе видно прес, коли ти починаєш набирати форму. Я відстаю, весілля, підготовки, мав, до речі, травмовну на поясницю, ходив на прогрівання. Це коли ти травмувався, друже? Так, я відстаю, весілля, підготовки, мав, до речі. Зрозуміленько. Ось така позиція на рахунок набору, тому для початку просушуємося, тоді набираємо. Та це буде довше, та це буде менш ефективно, тому що люди, коли набирають, я дивлюся, в нас є от такі хлопці, ну вони реально товстенькі, у них жир відкладається майже усюди. І вони кажуть, я не хочу скидувати жир, тому що я потім буду дрищом. Тобто вони візуально виглядають такими амбалами. Та в них є пузо здорове, на відсоток жиру плюс 20. 20 з плюсом, так? Але їм це подобається. Якщо тобі це подобається, ти хочеш бути просто жирним, а не мати м'язові тканини, тоді це інша справа. Стартуй хоч з 30%, набереш ще більше. Ось так. Чому ти ніколи не говориш про гейнер? А що тут говорити? Про гейнер можна
задумуватись лише одному типу людей – це ектоморфи. От реально, якщо ви їсте, у вас, тобто, максимальна кількість калорій, ви не бачите поправки, тоді можна додати гейнер. Гейнер додати можна також, хитрити можна. Бодібілдинг, так називають, хитрять, обходять систему. Вони тренуються, коли людина більш-менш дрищова, просушена, вони додають багато гейнеру. Знову ж таки, ця інсулінова чутливість, вона тоді дуже сильно активна. І цей гейнер в маленькій кількості буде потрапляти в твій жир, а більша кількість буде йти на побудову твого м'язевого корсету. Тому що в гейнері входить що? Там входять прості вуглеводи, ось, які також білки. Ну, в хорошому гейнері десь 20% білка, а в поганому гейнері, ну, відсотків 5. Ну, поганий відносно, так скажу, просто чесному. Тому гейнер я не рекомендую і дуже рідко про нього говорю, бо не всі є худі. Зараз більшість людей, вони вже мають надлишкову вагу там з підліткового віку. А чому так? Чому? От мені задають питання, чому справді маленькі діти стають жирненькими? Да, ну от там, 3-4, більше там. 7-8 рочків, ну, хлопчика або дівчинка вже жирненька. Ми на їх фоні немного виділяємося, ну да. Дивись, є маленький хлопчик, там 6 рочків, він дивиться рекламу по телевізору, і там, значить, приходить такий добрий дядько Макдональдс і каже, подивись, в мене тут так весело, приходь до нас, тут в мене бургер, дивись, який класний. І маленький хлопчик підходить до батьків, каже, йдемо. А мама така, і тато думає, блін, значить він видається на ту штуку, треба його якось винагороджувати. А вони його винагороджують, він отримує п'ятірку, винагороджують, потім десь там просто так винагородили. І малий починає постійно їсти оті всякі штучки. А активність зараз яка? Ну, тобто, я не знаю, як ви, але я в дитинстві просто був безбашений. Я не знаю взагалі, як я вижив, тому що я дуже багато бігав, я дуже мало пив, а про їду, то я міг на цілий день забувати. Ось. А й зараз вони теж бігають. Правда, вони бігають, в танчиках бігають, та вони бігають в броділках різних, все в комп'ютері. Тобто вони бігають своїми героями в більшості випадків. В такій позиції, коли ти от їж багато, а мало активність проводиш, відповідно, м'язові тканини в тебе вони теж невеликі, більше накопичується жиру, і маленький хлопчик, який в принципі нічого ще толком не розуміє, вже стає жирненьким. Плюс ще зараз проводили недавно тести, і є такий лептин-гормон. Якщо його дуже мало генетично в крові, людина постійно відчуває голод. Постійно відчуваючи голод, що ти можеш зробити? Можеш піти поїсти, і ти їж, як замкнуте коло. Це якраз є проблема. Ось такий момент. Що краще випити після тренування? Назар знає, що після тренування ми не п'ємо ні гейнер, ми не п'ємо ні йогурт. Ми не п'ємо, ну йогурт можна випити, забирай слово назад. Йогурт можна випити натурал. А ти скажеш, та він не смачний. Що значить не смачний? Ти п'єш йогурт для того, щоб будувати свої м'язові тканини, не буксувати гормон інсулін. Точніше, гормон росту, правильно? Правильно. Якщо ти вже маєш трішки жиру в собі, тобто десь 13-14%, додатково приймати якісь вуглеводи не має змісту, тому що піднімається інсулін, а інсулін буксує гормон росту. Цей гормон, який люди собі колять капсулками, та, в дупу там, чи куди вони колять, я не в курсі, просто вони його купують, щоб вколоти, та, а ти, можна сказати, його будеш профукувати. Просто так, після тренування, після нормального стресу, не то, що там прийшов, подивився на дівчат, пощелкав в телефоні, підняв одну гантельку на праву руку і сказав, боже, я так класно покачався. Ні, це не канає. Ти маєш прийти і сказати, відковбасити і відчувати от виснаження. От відчуваєш виснаження, значить вже почали твої гормони ендокринної системи працювати. Ось тоді ти починаєш адаптовувати свою систему. Тобто тоді ти можеш очікувати на результат. І в цей момент з'їсти банан, який дуже цукровий, тобто що все, що солодке в роті, значить це має глюкозу, дуже швидкий індекс. І виходить так, що ти піднімаєш інсулін, інсулін забирає твої гормони анаболічні. Хоча інсулін теж є хорошим гормоном. Я не говорю, просто треба ситуацію підбирати. В тій ситуації він не є дуже доцільним для нас. Смотря, какое пиво. Ось так. Блін, щось мені руку защемило. Сьогодні спинку качав. Не знаю, що так. Що таке амінокислотний пул? Так от, зразу хочу пояснити просто. Бо коли деколи пояснюєш, і важко виходить. Просто, щоб пояснити, в нашому організмі завжди є обойма. От є, наприклад, там пістолетик, там в нього є обойма. Ця обойма має певний ліміт. Так само в нашому організмі є такий амінокислотний пул. Корона 0033. Ага. От, значить, є такий амінокислотний пул, і коли ти
починаєш давати якісь різкі навантаження, треба провести організму синтез білка дуже терміново, так? Він якраз в цей момент використовує цей амінокислотний пул. Якщо ти до того просто переходиш на голодовку, та от багато людей там, я хочу голодати, там потім наступні запитання такі присутні, відповідно, з чого організм буде брати цей амінокислотний пул? Якщо ти знаєш, цей амінокислотний пул береться з білків. А люди, вони їдять що? Вони переходять на монодієти, на яблука, на і тому подібні штуки. Відповідно, вони не мають ні запасу глікогену нормального, тому що глікоген він є в нас в печінці 100-150 грам. Це енергія, чиста енергія, це глюкоза. 1 грам – це 4 кілокалорії. І в м'язах. В тренованого атлета приблизно 0,5 кілограма, а в нетренованої людини десь 250 грам. Тобто це все, воно не працює. І людина, значить, вона на монодієті схудла, використала, значить, глікоген, там, амінокислотний пул, злила воду, бо перестала їсти сіль. І виходить так, що вона показує результат, там, 4 кілограми за 5 днів, там, навіть за 4 дні вона скидує. Але потім, як тільки вона починає нормально харчуватись, з неї виходить так. Все піднімається, тобто глікогенка заповнюється, як 1 грам глікогенового депо, 1 грам вуглеводів затримує 3 грами води. Тобто, якщо глікоген нетренованої людини, наприклад, 300 да, грам, тоді, значить, множимо ще на 3, виходить, ми отримуємо, ну, приблизно, плюс ще печінкове, десь 2 кілограми тільки на глікогені, приблизно. Потім людина додатково наповнюється водою, починає їсти соляне, а сіль затримує воду, тому що є соляний баланс. І виходить так, що в неї десь появилось знову тих 5 кілограм, і зверху ще набігло 2. Вона така в шоці, блін, і знову на дієту, так? Знову на дієту, знову організм попадає в стрес, тому що організм, коли, ну реально, коли в організму стрес, коли немає елементів, що його робити. От згадай будівництво, так? Будується. Є 50 робітників, які працюють, і тут не привезли цеглу, і всі чекають, а ресурси то йдуть, тобто ресурси потрібно, а працівники просто сидять, шаряться, нічого не роблять. Так само в організмі, він не любить, коли хтось щось використовує недоцільно, і він починає що? Палити те, що використовує твою енергію недоцільно. А в першу чергу це що буде? М'язові тканини. Ну, є перше еластичні м'язові тканини, якщо я не помиляю слово еластичні, та? Які менш ми задіюємо, і вони починаються саме спалюватись, ну, тобто використовуватись як амінокислотки, переходити в енергію. Називається глюконеогенез. Можеш подивитися в ютубчику, в інтернеті. Цей процес є дуже такий важливий для організму, особливо для тих, хто любить монодієти. Ну, це неадекватна трішки штука. Вибачте, поп'ю каву, трішки пересохло у роті. Тому амінокислотний пул, він потрібен. І вимикати білки в харчуванні, коли ти тренуєшся, для набору, для схуднення є безглуздим. Так само вимикати жири безглуздо. Багато людей, вони хочуть вимкнути жири і все. Хоча треба маніпулювати чим? Правильно, вуглеводами. Ось так. Висипає після протеїну, що це може бути? Можливо, якась алергічна реакція саме на оці добавки додаткові в протеїні, тому кава в углі, справді, справді. З молоком я п'ю, друже, з молоком. Представляєш? Молоко має лактозу, і я, в принципі, враховую, в мене виходить 2 кави з молоком, в мій калораж вписується, що мені прописав дієтолог, і мені вписується ще, як називається, 2 солодких фрукти. Вже мені можна. Спочатку мені цього не можна було, тому що сушка була строга. Зараз я важу вже 85 кілограм, тобто скинув 10 кілограм за 2 місяці. Ось, видно прес, нижній ще трішки заплитий. Нічого. Зараз пропрацюємо, дасть Бог, і зробимо фотосесію. Ось так. Чим можна замінити риб'ячий жир? Я би сказав ляна олія, але це буде брехня, тому що там трішки відрізняється. Тобто є розуміння риб'ячого жиру як основного додатку при тренуваннях. Зараз взагалі провели дослідження, канадські чи це австралійські, я так не пам'ятаю, вчені провели дослідження про риб'ячий жир. О, ми з тобою одного веса. О, прикольно, бачиш. А який ріст у тебе? На рахунок вчених по риб'ячому жирі. Там вони провели дослідження, давали риб'ячий жир, там 2000 чоловік приймало участь. І виходить так, що ці люди, вони тільки принесли собі шкоду за півтора роки.
споживання риб'ячого жиру, ти скажеш, блін, та нам ще з самого от початку починали впихати, що риб'ячий жир це корисно, ще от СССР, коли було там, кожна дитина должна випити ложку риб'ячого жиру в день, щоб бути здоровим. Так, це так і є. В принципі, вони не врахували одне, що всі люди, вони не є активні. Тобто, людина, якщо активна, ці от інгредієнти риб'ячого жиру, та ненасичені жирні кислоти, омега-3, вони будуть використані в потрібному напрямку. Але якщо ми будемо неактивні, просто приймати купу вітамінів, вони є безглуздими для нашого організму. Нам нема змісту їх приймати. Ось це моя позиція. Якщо ти тренуєшся, в тебе є якісь певні цілі, тоді можна додати, і все має бути під контролем твого дієтолога. Чому лактоза така для нас шкідлива? Коли її повсюди намагаються продати, що, мов, вона ідеальна для дієтології? Дивись, друже, бачиш, прикол в тому, що саме молочко, воно є дуже корисним для нас. От так склалося, що ми з народження п'ємо молочко, та мама не молоко, і потім коров'яче там, ну, козячі, різні молока бувають. Прикол в тому, що зараз фальсифікати молока йдуть. От в тому якраз і причина. Наприклад, я, вживаючи молоко, ось в Іспанії, та, я відчуваю, що воно якесь інше. Я не знаю, чому. В Україні, коли я вживав молоко, воно було без смаку, без запаху. Ну ніяке було таке, так? Ось, і потім, коли це було, приїхав я сюди, через півроку, зимкою десь дивився передачу, програмку, що почали перевіряти молочні заводи. І, як виявляється, вони просто мішають якусь от сипучу фігню. Вибач за прямі слова, вони мішають просто порошок і засипають пачки. Приходить те молоко, як юпі. Тому я не прихильник зараз молока. Але куди без нього? Блін, його ж хочеться завжди випити. Я дуже люблю випити кефір. Тут кефір, до речі, щоб ти розумів, от реально, тут кефір коштує євро 40. Це 45 гривень. 50 гривень. 50 гривень маленька півлітрова баночка кефіру. Я розумію, що цей кефір, він зроблений реально з молока. Ну, коли в нас приходиш, береш кефір за 10 гривень, а молока літра нам коштує 10, ну, 12. Виникає підозра, чому так дешево. Тому потрібно завжди бути обережним, а на рахунок лактози не потрібно боятися, якщо вона вписується в твій калораж. Це любиш кефір, любиш молочку, боже, слава Богу, їж, сир їж, супер, це ж класно. Риб'ячий жир ми нічим не заміняємо, коли ми активно тренуємось, даємо риб'ячий жир і додаємо ляну олію. Ось так. Які продукти заборонити собі, щоб не впливали на фігуру? Заборони собі солодощі, заборони собі цукор простий, заборони собі цукрозамінники і заборони собі велику кількість солі. Бо сіль затримує воду, більшість людей, є навіть досліди, які показують, що людина могла в собі носити зайвих приблизно 10 літрів води. Уявляєш собі 10? Це називається атьоки такі, в людини. Ліфатична система, вона забувається, коли людина їсть багато всякої недоцільної їжі, і потім ліфатична система не стає все очищати, вона стає густа, і потім оця густа ліфатична система, ну, організм як реагує? Треба її розрідити, тому що вона має бути рідка. Туди є води, туди, заливає водичка, і виходить так, що в тебе потім отьоки, деколи люди ходять, в них такі ноги, знаєш, от гравітація куди тягне? В ноги, правильно, і там такі отьоки здоров'ями. Це, ну, не смішно навіть. Привіт з Миколаївщини, ви маєте рацію стосовно молока. До речі, чудово виглядаєте. Дякую, дуже приємно. Дякую. Привіт з Іспанії, як кажуть, сонячний, але деколи вона занадто сонячна. Ну, я в бабушки на селі беру, ця корова перевірена. О, молодець. Молодець. Головне, щоб дивись, ну, по комфортних відчуттях, як ти себе почуваєш. Бо є непереносимість лактозу у людей, і це теж і проблемка. Ой, так. Я став щасливішим та більше енергії, коли перейшов на ваше харчування. Чому так? Це Тарас. Тарасе, відповідь спеціально для вас, учасник клубу сексуальних тіл. Ви не стали щасливішими, просто якось, можна сказати, налаштували ендокринну систему в потрібному напрямку. Ви даєте всі поживні елементи організму, ви даєте додатково елементи ненасичені жирні кислоти, які допомагають збільшувати кількість саме, як це буде правильно сказати, не толпа, а це буде натовп, так? Збільшити натовп корисних гормонів в вашому організмі. А ці гормони, ми вже знаємо, вони впливають на нас. Знаєш, от я от
дивився буквально два дні тому одну передачку. Там розповідав чувачок, він ендокринолог. Включив пісню, просто пісню якогось, ну це хлопчик був, та, але співав голосом жінки. Реально співав голосом жінки. І він каже, як думаєте, хто це співає? Він був вокальний якийсь, ну, співак, я так не шарю просто в тих штуках, як воно це називається. Він включив, значить, і всі кажуть, та це дівчинка, це жінка, це не може бути хлопець. Ні, це хлопець. А потім він розказав, що цього хлопця до статевого дозрівання його кастрували. І ці гормони, тестостерон, які приходили, значить, які будують нас хлопців хлопцями, так? Вони не будували його. В нього стало, ріс зупинився трішки, в нього стали такі щоки більш напухліші. В нього волосся, от, наприклад, хлопців, там у нас є така штука в волосі. Тобто, ми якби отримуємо це генетично і з допомогою знову ж таки тестостерону. Волосся ось так йде. А в жінок йде ось так прямо, в більшості випадків. Плюс в нього там ноги стали там більш такі опухші, потім там сідниці підтянуті. Та? Ну, показували його фото, каже, дивіться, от він був кастрований до статевого дозрівання, а голос в нього реально жіночий. Тобто гормони, вони впливають на нас повноцінно. Дуже багато проводилось, наприклад, півень, та? Ну, мужик, брали на кохотах, проводили, тоді ще не знали ендокринну систему, взагалі того поняття не було в них. Вони провіряли, значить, брали от кугута і там змінювали, йому щось пережимали, перетискали оці його гормони чоловічі, так? І цей півник, він взагалі не був дуже такий крикливий, не ліз до самок, йому було взагалі нічого не цікаво, гребінець в нього був повищий, бородка вже не така була, а той, який з боку був, та, от коли їх порівняли двох, це один такий самець, коли йому не було виділено пережато там нічого, та, одного пережали. Він реально не виглядав як хлопець. Тому гормони в нас, вони керують всім. І так само в нашому організмі, який гормон, наприклад, в тебе перебільшує, та? Якогось стає більше, а в чоловіків, які мають повний животик, всі досліди зараз говорять про це, що там дуже багато естрогенчику. А естрогенчик – це жіночий гормон, тому наші чоловіки з великим животиком, вони стають дуже добрими, дуже чутливими, в них там відкривається жіноче чуття і тому подібні штуки. І це вже не якась казка, це вже виходить в реальність, тому з тим треба бути обачним. Якщо ти мужик, ти мужик. Якщо ти хочеш бути більш таким ласкавішим, бо тут, наприклад, в Іспанії дуже багато хлопців, які ведуть себе як дівчата. Ну, вони такої позиції, та? Вони шукають собі хлопця, скажу так. Ось, ну, в них трішки по-інакше, вони собі це перебудовують. А коли, наприклад, людина природньо стає гормонально іншою, це зразу ти просто відчуваєш. Не тільки по голосу, як того парубка, та візуальний вигляд теж дуже сильно палить. Ось так. Друзяки, ось таким чином. Тому, напевно, Тарас, ви щасливі. Дякувати Богу, звісно, за це. Я маю трішки жиру, чи варто худнути? Що значить трішки жирно? Наприклад, є люди, я ще розкажу, які люблять себе жирними. Які от мають масу, вони кажуть, блін, я такий зараз, ну, страшний, я можу там налякати в переході якогось злочинця. А другі кажуть, я хочу мати просушне тіло, я хочу нормально взуватись. Тому що більшість людей, в яких от реально проблема з жирком, вони не можуть нормально взутися. Це їх найбільше бісить, особливо чоловіки, бо вони все в животі. А жінки від пива стають мужиками. Напевно. Багато людей деколи реально дістає те, що вони не можуть зашнурувати собі шнурівку. Когось там нервує те, що він йде по вулиці в обтягуючій футболці, а всі думають, що він завагітнів, так? І багато моментів, які все-таки наставляють на схуднення. Якщо ти мені даєш питання, друже, я маю трішки жиру, чи варто худнути, значить ти ще не готовий худнути. Знаєш, тобі цього не потрібно. Забий на це. Їж далі те, що їж, бо там треба буде реально покупасити, щоб поміняти твої звички. Ось так. Коли рахують ожиріння? Ожиріння. Плюс 12 кілограм жиру – це вже є ожиріння в твоєму організмі. В середньому жінок – це 26-27%. Чоловіки – приблизно 22-23%. Це вже ожиріння першої, ну, да, походу першої. Точно не скажу зараз. Ну, тобто це вже рахується фазою ожиріння. І це вже не є жартами, тому що велика кількість жиру. Спочатку треба зрозуміти, що жир, нещодавно тільки виявили ендокринологи, він продукує гормон. Гормон ліптин. Може, точніше так. Він продукує, значить, гормон ліптин. Якщо там жиру буде забагато, або будуть передавлені якісь судинки, тобто коли у вас такий от повний животик, і він ще такий твердий, немає такого, знаєш, ефекту складок,
це вже є трішки небезпечно, тому що передавляється момент синтезу гормону лептину. Коли ти не відчуваєш гормону лептину в організмі, так? Коли організм його не бачить, бо це індикатор якби голоду. Виходить так, що ти постійно ходиш голодним. От реально ти хочеш їсти. І ти як то в замкнутому колі. Ти їсиш, поїв, ніби все нормально, знов хочеш їсти. Поїв і знов хочеш їсти. І думаєш, блін, що таке? Замкнуте коло, яке будує твій жир. Це є небезпечна штука, тому з тим потрібно бути обачнішим. Взагалі лікарі класно придумали. Кажуть, та давай таким людям будемо просто давати дозу лептину, гормону, щоб вони не парились. Вони не будуть голодні, будуть худнути. Правильно. Це дуже класно працює, але звички, які ти здобув на початку, якими ти саме отримав це ожиріння, вони не зникнуть, коли тобі будуть колоти чи давати якісь дози саме гормону лептину. Тому над тим просто варто задуматись. Люди завжди хочуть простіше, але не завжди все просто, що ефективно. Запитаннячко в студії. Я займаюся пауерліфтингом і скажу вам чесно, я дуже рідко п'ю молоко, оскільки не вважаю його особливо складовою свого раціону. Мабуть, в мене на молоко алергія, але всім раджу його вживати. На рахунок пауерліфтингу. Супер, супер. Скільки років вже там пауерліфтингу? Можна відмовитись від їжі. Маю зайві КГ. Від їжі відмовлятися... Ну, ви можете фізично це зробити. Чи це рекомендовано? Ні, це не рекомендовано. Можна зробити так. Є такий процес, називається автофагія, який я завжди його піднімаю, бо він дуже важливий. Нещодавно, у 2016 році, один японський чувачок сказав, що ми можемо, значить, оновлювати свій організм просто голодаючи. Відповідно, ми, як з вами, зацікавлені не тільки в тому, щоб очистити організм і там схуднути, та ми зацікавлені, що мати м'язовий корсет. А це буде апріорі, якщо ми будемо кидати себе в голодування, ми апріорі втрачаємо ще й м'язи, м'язові тканини. Тому нам це не вигідно. Що ж тоді зробити? Ми говорили з моїм дієтологом, ми говорили з моїм наставником. Дійшли висновку, що дуже варто додати одну складову. Зменшити до нуля кількість вуглеводів. Наприклад, дуже класно працює, коли ти вечором. Чому вечором не їсти? Та? Тому що, наприклад, коли ти спиш, лягаєш, і коли ти спиш і прокидаєшся, тебе є час, коли може активуватися процес автофагії. Дуже низький рівень інсуліну і високий гормон росту. І також додатково активація, яка проходить в організмі, автофагії, вона буде в тебе позитивною. Зараз, секундочку. Я на молоці яйця смажу. Три роки повалів тренував. Вау, супер. Як я то смачно, я картоплю на молоці роблю. Нічого собі. Назарко, поділись секретами. Тут просять твій куховарський талант, що ти розповів нам. Знаєш, на чому я зупинився? Ага, і в цей момент виходить так, що ти, вживаючи білки на вечір, нормально, нічого в тебе там гнити не почне чи бродити, так? Ти просто береш, їсиш білкову їжу, там може бути трішки голодний, може тебе деколи прокидати ранком, під ранок або вночі. Ти все рівно тримаєшся, п'єш воду, далі лягаєш спати. В цей період нормально працює автофагія, тобто вона не може працювати дуже довго. Приблизно 10 годин – це є норма. І в цей момент ти оновлюєш свій організм, не втрачаєш м'язові тканини, тому що в тебе додатково є, знову ж таки, амінокислотний пул, в тебе є білки, білкові структури, які допомагають тобі зберігати свої м'язові тканини. Тому що не факт в тому, знаєш, схуднути, я бачив і худих людей, які, дрищавих людей, і вони кажуть, я хочу ще схуднути, так? Тобто має бути якась міра. Коли збоку ти дивишся на людину, та є якась адекватна позиція. Але людина ще зможе говорити, свої цілі якісь вимальовувати неадекватні. Завжди дивись з точки зору балансу. Тому що якщо ти реально маєш зайві кілограми, та ти пішов до лікаря, тобі провели обстеження, в тебе виявили там більше 15% жиру, тоді ти можеш собі спокійно його палити. Коли в тебе його вже 10% і ти кажеш, я хочу ще, я хочу до 5, просто шитись як деякі атлети у фітнесі, це деколи стає смертельно. Тому будь просто обачним. На молоці з часночком. Цікаво. Напевно, і канцерогени не виділяються, коли ти жариш на молоці. Цікава позиція, подивлюся. Дуже смачно, кажеш, так? Добре, Назарко. Ну що, друзі, я відповів на всі ваші запитання. Я дякую кожному, хто був на цій трансляції. Якщо було цінно для вас, якщо маєте ще якісь запитання, можливо, додаткові, пишіть у дірект, я випишу і розповім вже на наступній трансляції. Якісь будуть ще питання, наприклад, про вхід в клуб чи додаткові можливості вашої трансформації особистої, теж пишіть в приват, будемо говорити про це.
беремо тих, хто впевнений, тому що ви маєте самі знати, що ви хочете. Ви, ну, тобто запитання таке, як тут нам писав чувак, я маю трішки жиру, чи варто худнути, таке запитання в нас не протинає. Ну, тому що людина має сама знати, я хочу, вона починає діяти. Якщо людина задає мені питання, це походить так, що від мене, від моєї відповіді буде залежати, чи він буде худнути, чи ні. З точки зору фінансового доходу я міг би сказати, так, чувак, тобі треба худнути, давай, приходь до нас. Але з точки зору внутрішнього стану, так, як відчуття свого, я не буду таке йому рекомендувати, тому що він має сам захотіти. Ви зараз п'єте каву з молоком, смачну каву. О, дякую, кава з молочком, супер, без цукру і без додаткових солодощів. Ну, наразі так, нічого, скоро в мене буде вже 2 дні читмілу, і я буду відриватися. Дякувати Богу. Вага повинна відповідати росту, не більше і не менше. Індекс маси тіла. Супер, супер. Дякую всім, друзі, дякую за те, що були на трансляції. Гарного вам вечора. Обійміть близьких біля себе та не забувайте слідкувати за своїм харчуванням. Па-па!